мене Чорне море – це джерело натхнення. Це стихія, яку я завжди тримаю у фокусі. Це невгомовна сила та певна школа життя. Це пристрасть і робота, які поєднані. Справа всього мого життя. Це згуртованість та неабияка відповідальність. Це постійна пильність. Те, що пестить око і заспокоює душу. Море – це хвиля, яку ми навчились долати. Море вчить мужності та витривалості. Я дуже нудьгую за морем, коли я на суші. Чорне море для мене – це безліч емоцій. Це вир почуттів, це 25 тисяч пройдених морських миль. Це сенс мого життя. Це безмежне кохання.